17 квітня своє професійне свято відзначали українські пожежні. По-родинному привітали працівники пожежної охорони, учнів Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2 імені Василя Мельника. Так сталося, що саме у 2 класі татусів пожежників, вогнеборців найбільше. Тому ми запросили 2 клас для того, щоб ми у вашій особі і в особі інших діток привітали наших вогнеборців із цим професійним святом. Побажали в їх особі, усім пожежникам України, здоров'я, сили, наснаги і, звичайно, ніяких пожеж. Щоб в них була гарна мирна служба, щоб вони тільки приходили до нас, щоб навчати нас, як діяти в надзвичайних ситуаціях, як, не приведи Бог, діяти під час пожежі, що робити, щоб берегти життя. Адже життя – це найдорожче. На урочисто святковій частині заходу діти дарували пожежним вітальні вірші, співали пісні, чим і розчулили їхні серця, інколи навіть до сліз. Надзвичайно проникливими до щему душі і серця були привітання, що линули з вуз дітей для рідних татусів пожежних, які прийшли на свято. Є на світі професій багато, і найкраща справді та, яку обрав мій рідний тато, і цим пишаюсь дуже я. Хоча собі буває, що вдома татуся немає, та знаю, він щоднини оберігає життя людини. На виклик пожежна машина летить, сміливий татусь мій в кабіні сидить. Його телефон 101, люди знають, і в разі пожежі завжди викликають. А сьогодні, в святковий цей день, співаємо для вас пісень. Прийміть найкращі привітання і сердечні побажання. Хай у вашому житті не буде горя, хай сонце світить повсякчас, хай кожен день тож буде світло, а ви не забувайте нас. У виконанні учнів 6-го Б-класу пролунав гімн рятувальників на слова педагога-організатора школи Інни Лакоти. Попереду командири, раз, два, три. Честь співає її кумдири, раз, два, три. Горе з ними хлопці праві, горе знає свою справу, раз, два, раз, два, раз, два, три. Хай вас сонечко голубить, раз, два, три. Хай вас поважають люди, раз, два, три. Щастя і здоров'я, миру, друга школа, шлемом щиро, раз, два, раз, два, раз, два, три. Яскравим був виступ агітбригади «Екстрім». Власне, нещодавно команда посіла почесне 3-є місце в зональному етапі обласного туру 26-го всеукраїнського фестивалю «Дружин юних пожежних» та згодом візьме участь у фіналі. Члени команди – Ірина Романчук, Євгеній Фещенко, Дмитро Макаренко, Валерія Завадська, Вікторія Пожилих, Зоряна Чух під керівництвом своєї наставниці Інни Лакоти подарували присутнім гарний настрій та приємні години відпочинку. Їхня театральна та хореографічна майстерність, яскравість образів, оригінальність, влучний гумор створили справжню святкову атмосферу.
Міні-сценки допомогли нагадати школярам правила безпечної поведінки, як діяти в умовах виникнення надзвичайних ситуацій та про надання першої допомоги постраждалим. Замки ніколи не замикай, якщо дна не знаєш, то не пірнай, і не наближайся до суден ти, бо так неодмінно зазнаєш біди. А тепер давайте всі дружньо запам'ятаємо. Не пустуй на воді, не пустуй на воді, не пустуй на воді, якщо бачиш, то не хтось у воді. І немає круга, і він в біді. Відпливи за боси, його бери. Поклади на спину і витягни. Ось так. Запобігти, врятувати, допомогти. Ці слова є девізом пожежної служби, який засвідчує гуманізм та жертовність їхньої професії. Педагогічний та учнівські колективи завжди пам'ятатимуть про подвиг героїв-пожежних, які ціною власного життя та здоров'я врятували Україну та весь світ від Чорнобильської катастрофи. Низько вклонилися перед їхнім людським і професійним подвигом та врятовані людські життя. На сам кідець заходу татусі пожежні пригостили дітей солодощами та подякували за теплий гостинний прийом.